Закарпатський лісотехнічний коледж Державного вищого навчального закладу Національний лісотехнічний університет України відзначив ювілей. 70 років тому навчальний заклад як лісотехнічний технікум розпочав свою діяльність, а вже як лісотехнічний коледж її продовжив. Був заснований з метою підготовки кадрів для лісової та деревообробної промисловості. І відповідно готових спеціалістів, механіків лісозаготівель, лісозаготівельників, деревообробників, значить, і лісове господарство. Наразі тут нараховується більше 700 студентів стаціонарної форми навчання і близько сотні заочників. Заклад готує фахівців 6 спеціальностей. Колектив нас нараховує 196 чоловік, з них 88 чоловік – це є педагогічні працівники, 20 інженерно-технічні працівники, значить, і решта допомагаючий персонал. В кадровому потенціалі виглядає так. Ми маємо двох кандидатів наук, маємо 5 викладачів-методистів, 40 викладачів – це викладачі вищої категорії, і далі викладачі першої і другої категорії. Значить, середній вік викладацького складу десь порядку у нас 52-53 роки. Голова Хустської районної ради Юрій Іванче також свого часу викладав у коледжі. З цим навчальним закладом у теперішнього голови ради пов'язано чимало спогадів. У 78-му році я прийшов студентом у Закарпатський лісотехнічний коледж, ну і вся послідуюча моя кар'єра була зв'язана безпосередньо із цим навчальним закладом. Викладав деревообробне обладнання, викладав теплотехніку, викладав гідравліку, викладав креслення, викладав матеріалознавство, тому дуже велика кількість дисциплін, які я викладав і можу викладати. Головним досягненням коледжу є такі його випускники. Тут ними пишаються. Ряд наших випускників досягли в межах області, значить, таких досягнень, що стали директорами Держзвозпів. Якщо взяти, значить, випускника з 76-го року, біленький, родом з Кошелева, став ректором Санкт-Петербурзької академії. Багато наших випускників, доктор економічних наук, значить, професор Білей, значить, викладач Національного лісотехнічного університету. Нещодавній моніторинг показав, що близько 56% лісівників Закарпаття – випускники лісотехнічного коледжу. На ювілей з'їхалися випускники закладу та гості. Я би хотів привітати в першу чергу весь колектив Закарпатського лісотехнічного коледжу, який на сьогодні працює, і всіх тих, які працювали за оці 70 років у коледжі, які віддавали частку своїх знань для того, щоб виховати студентів, щоб підвищити їх фаховий рівень і випустити хороших спеціалістів на терен нашого району, і не тільки на терен нашого району, тому що по всій державі Україна працюють випускники Закарпатського лісотехнічного коледжу. Тисячі студентів вийшли із лав, вийшли із стін Закарпатського лісотехнічного коледжу. Люди, які по результатам свого життя досягли різного роду вершин і кар'єрних сходинок, що є свідченням того факту, що все ж таки Закарпатський лісотехнічний коледж тримає ту високу рамку і планку, яку поставили їм. Заклад із 70-річчям привітав і Хустський міський голова Володимир Кайщук. І колишні керівники коледжу, і випускники традиційно святкували із музикою та нагородами.